Вітаю! Мене звати Анна Хлопова. Я народилася 3 вересня 2010 року. Мій зріст 158 см, проживаю в Києві. Я брала участь у кінопроєктах «Кохання на осліп», «Парочка слідчих», «Я люблю Україну» та багатьох інших. Протягом 5 років займаюся акторською майстерністю, активно виступаючи на сцені в головних ролях. Більше 2 років професійно займаюся катанням на роликах, вмію робити різноманітні трюки. Пройшла однорічний курс школи лідерства та ораторського мистецтва для підлітків, а також курс з акторської майстерності та моделінгу. Моя мета – стати професійною актрисою та зніматися в серіалах, кіно та рекламних проєктах. Я завжди відкрита до нових викликів та з задоволенням перевтілююсь у різнопланові ролі. Буду рада долучитись до вашого проєкту. До зустрічі на знімальному майданчику!